Донецький національний медичний університет з початку повномасштабного вторгнення Росії повністю перемістився у Кропивницький. Наразі навчання студентів 2-6 курсів проходить дистанційно. Натомість до 15 вересня триває вступна кампанія для абітурієнтів. На сьогодні ми маємо бюджетників за рахунок 154, на контракт 10, переселенців з них 25. До числа бюджетників входять усі студенти-переселенці. Загалом же, у порівнянні з попередніми роками, кількість вступників зменшилась. От якщо ми колись у Донецьку приймали на перший курс 970 студентів, то зараз ми при минулому році ми прийняли там 150, в цьому році, я думаю, що ми приймемо десь 250 студентів. Весною університет був вимушений знову переїхати, тому що у будівлі, де він базувався раніше, оселився інший заклад з Донеччини – університет внутрішніх справ. У новому приміщенні медиків частина кабінетів виявилась непридатною для навчання, тож зараз виш шукає спонсорів, які допоможуть їх облаштувати. Решту десяток кабінетів медики облаштували сучасним обладнанням. Це кабінет симуляційної медицини, стоматології, тобто це фантоми, на яких студенти опрацьовують певні навички з точки зору обстеження ротової поражини і лікування. Є в закладі й анатомічний музей. Деякі муляжі вдалося вивезти з Краматорська. Для навчання студентів тут використовують сучасні методи дослідження. В нашому музеї є як біологічний матеріал, ви можете його побачити, це справжні людські кістки, так і є муляжі. Аби забезпечити якісне навчання, викладачі вивезли обладнання з Краматорська. Робили це за власний рахунок. З перевезенням були дуже великі проблеми, тому що перевезення нам ні держава не дала ні копійки, тому все перевозили за рахунок коштів викладачів і співробітників. Тобто, як складчину збиралися, замовляли машини і перевозили. Попри те, що за 8 років університету довелось неодноразово переїжджати, після перемоги України навчальний заклад планує знову повернутися у Донецьк. Водночас полишати Кропивницький зовсім не збираються. Навіть якщо ми приїдемо в Донецьк, то ми залишимо тут один факультет для підготовки лікарів для області і так далі. Тобто ми базу підготували, фахівців тут підготували, викладачі місцеві теж вже є. Тобто буде вже тоді, хай буде Кропивницький медичний університет. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.